Слава Україні! Розпочалася 717-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 111 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 73 авіаційних удари, здійснив 76 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі та зранку російські окупанти вчергово атакували Україну, застосувавши 31 БПЛА типу «Шахет». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 23 ударних БПЛА. Авіаційних ударів зазнали Леонівка Чернігівської області, Юнаківка, Яблунівка, Кіндратівка Сумської області, Степова Новоселівка, Котлярівка, Піщане, Березники, Нестерне Харківської області, Білогорівка Луганської області, Терни, Новомихайлівка, Вугледар Донецької області, Роботине Запорізької області, Червоний Маяк, Кринки, Борислав Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУ в Північно-Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загорожень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУ Хортиця на Купінському напрямку нашими захисниками відбито 11 атак ворога біля Синьківки та Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 14 атак противника поблизу Білогорівки Луганської області та Тернів-Ямпулівки Донецької області. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито 22 атаки окупантів неподалік Богданівки, Іванівської та Кліщівки Донецької області. В зоні відповідальності ОСУ в Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 21 атаку ворога в районах Новобахмутівки, Авдіївки та ще 12 атак біля Первомайського, Невельського, Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника поблизу Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбито 19 атак. На Шахтарському напрямку нашими захисниками відбито 2 атаки ворога південніше Золотої Ниви Донецької області та північніше Приютного Запорізької області. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили 3 атаки противника західніше Новопокровки, Вербово та в районі Роботиного Запорізької області. В зоні відповідальності ОСУ в Одеса на Херсонському напрямку українські воїни продовжують утримання позицій та відбиття штурмів окупаційних військ. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив 4 безуспішні штурмові дії. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 5 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділам ракетних військ завдано ударів по 3 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 пунктах управління, 2 складах боєприпасів противника. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!